Всем привет! Ты пришел? Ты сюда! И ты сюда! А, він коло тебе? Да. Він пише щось хвалить. А тим часом покажу вам зараз квочку з курчатками, що водить. Я її вже переселила на час виходу відео вже в інший вольєр, покажу вам трішки пізніше. Але вона, я ось зайшла до неї, вона якась така бентежна, бачите, загнала своїх курчаток в куток і не хоче, щоб я підходила. Курчатка вже трішки підросли, навіть вже в деяких крильця і хвостики повиростали. Ну, такі колобочки. Це курчатка від Кохінхіна, який покривав моїх мішаних курочок. Ось такі колобочки. Вже до упоїлочку нагадали, потрібно водичку змінити. Курочка розгрібає корм, як і раніше. Ну, все так, як і раніше було. В сусідньому вольєрі інша квочка водить курчаток австралорпика і мішаних курчаток з двох інших господарств, яких я купувала яйця і підсипала разом під різних квочок. Це є в моїх попередніх відео. Бачите, які гарненькі. Плюс 6 кохінхінів. Переміщуємося у хоздвір. Тут ходять курочки, клюють щось, сипнули їм трішки їжі. Чубатуньки, півники водять. Зараз глянемо, що там з яйцями, хто там сидить. А, тут сидить курочка-бородулька. Ось така курочка-борода, бачите. Ну, лізти не буду дивитися, нехай сидить, щоб її не безпокоїти. Ще йдемо в тепличку, дивіться. Ось так, після того, як кури вигребли тепличку, помідорки пішли в ріст, огірочки пішли в ріст. Бачите, трішки навіть підв'язали їх. Тютюнець прийнявся, цей, що в ящику був вигреблений. Ну, так, нормально. Травичка росте. Тут в коробі йде гарненько горошок. Дивіться, як пішов. Ну, так, швиденько все, тому що літо, тепло. Часничок ось пішов гарненько також. Висипали його. Яблучки поназав'язувалися багато. В цьому році має бути багато яблук, дуже багато залепухів. Ось. Ну, такий город у мене, бачите. Кукурузка рядочок гарненька. Я навіть пересаджувала із короба трохи більше кукурузки. Тут картопелька гарненька така росте. Супер, мені подобається. Буде, я думаю, врожай, якщо все буде добре. Подивіться на томати. Бурячечки вже як пішли в ріст. Вже все повисапуване. Ось. Томати гарно пішли в ріст. Є гарні сорти. Розсада дуже гарна в наших родичів, гарно пішли і ростуть. Але в нас зазвичай так, якщо починають дозрівати томати, то потім починають вони хворіти і невідомо по якій причині. Тут далі йде капусточка, перчик гарненький, квасолька зробили для неї. Отаку сітку натягнули на дровинячки і так буде вона плестися, тому що я думаю, що це така квасоль, яка плететься, побачимо. Далі хочу показати вам качок. Селезні сидять по різних вольєрах. Зараз зайдемо сюди в інший вольєр. Тут, де сидить зараз дві качечки. Одна біло-коричнева сидить. І одна біленька. Тут у першому ящику. Ось сидить, насиджує. Не показувала раніше, просто розповідала, що вже розсиджується. Ну, так, да, дійсно, ось сидить, бачите. Нервує, що я так дивлюся, їй не подобається. Ось. Отака тасічка, качечка. І оця качечка. Ця раніше сіла, тому у цих каченят мають бути, в цих качок мають бути вибоди каченят десь приблизно різниця 4-5 днів. Ось. Сидить, нервується, дивиться на мене, бачите? Ось такі у нас справи. Селезень охороняє. От така діла. Курочки п'ють водичку, на сонечці ходять. Ну, гарненько, тепленько. Іду зараз, подивлюся, що там в сараї. Тут курочки сидять.
Ой, що ти так сваришся? Свариться. Ой, кусає. Ти подивися. Яка страшна курка. Ця курка, до речі, квокає, і я думаю, що вона сяде на яйця, і я планую її підсипати. Далі тут на подвір'ї кулички-галашики ходять. Біленька та курочка, бачите, ходять, займаються своїми справами. Ось такі справи. Півник хмельницький дядько ганяє. Хто де? Кохінгіни через сітку дивляться. Думають, щоб їм хтось щось дав. Воно, дивіться, заглядають до мене. От уже хитрі. Покажу ще трішки квіточок. Подивіться, яка красивенна троянда зацвітувала. Просто краса. Ялинки тут, хвойні рослинки декоративні. Я так періодично проходжу, показую, які вони. Я думаю, що багато кому цікава також зелень. Подивіться, яка ця троянда. Боже, яка красива троянда. Взагалі. Подивіться на цю красу. Просто зачаровує. Їй тут так подобається, місце таке гарне. І там біла троянда заквітувала. Подивіться, яка гарна. Сливочка оця також буде плодоносити. Ось тут троянда дуже гарна. Біля дому, біля вікна. Дуже-дуже гарна. Іду далі. Також, дивіться, тут така кремова, маленька, дрібненька трояндочка з правого боку. Дуже гарна. Ну і покажу вам зараз старших курчаточок, яких водить квочка. Бачите? Отакі красунчики. Випускаю їх на вулицю. Вже пропоїла від кокцидіозу. Ось, бігають. Отакі вже підросли. Бачите? Поїли ж, як бачите, жовтеньке, то вітамінчик чи тонік стоїть. І вони в мене вже на вигулі в суху пору дня. Ну, частину дня. І вони бігають і дуже гарненько ростуть. Разом із квочкою на вигулі, так як має бути. Все, ось такі вони в мене забайдисті. Тільки малі. Все, друзі, всім пока-пока.